Діти – це найбільша радість та найвища нагорода, запевняють матері-героїні, бо кожна з них народила та виховала щонайменше п'ятьох. П'ятеро дітей маю. Дуже важко. Діти і взути, і в школу відправити. Самому старшому 31. А наймолодшому? Самі менші 9. А дуже бідувала, бо трудно було нігде чого взяти, і тому мусила глядіти їх. У мене 5. 4 дочки, син. Виховувала. А тоді одне по одному само собі все доглядали. Життя як життя. Внуки мої сидять вже, як клобаби, попритулялися. Вітали жінок в сесійній залі Хмельницького будинку рад. Державні нагороди отримали матері-героїні із Волочиського, Деражнянського, Красилівського, Староконстянтинівського, Старосинявського, Ярмолинецького та Хмельницького районів. Якби тут в залі були всі ваші діти, то зал би не мав би достатньої кількості крісел, тому що ви дійсно зробили подвиг в своєму житті, адже народжувати дитину, виховувати дитину, давати їй дорогу життя – дуже важко, дуже непросто. І ви дійсно героїні. Надія Куреляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.